Одним із найважливіших чинників розвитку сучасної світової економіки, безумовно, є прогрес комунікаційних технологій. Інтернет і мобільний зв'язок стали справжніми символами нової інформаційної епохи. Вже нікого не дивує факт миттєвого з'єднання з потрібною людиною з будь-якого куточку планети. Це вже стало нормою нашого життя. Абонентів вітчизняних операторів мобільного зв'язку з кожним днем більше. Дедалі покращується і якість послуг стільникового зв'язку. Поставивши перед собою завдання 100% покриття території України, найбільш динамічний за темпами розвитку національний оператор мобільного зв'язку компанія Kyivstar GSM виконує свої зобов'язання. На сьогодні її стільникова мережа вже розгорнута у більш ніж 170 містах України, охоплюючи площу, на якій мешкає більше половини населення держави. Територія радіопокриття вже перевищує 160 тисяч квадратних кілометрів. Kyivstar GSM є дійсно національним оператором, адже філії і представництва цієї компанії працюють вже в усіх 25 обласних центрах України. Кількість клієнтів лише з початку цього року зросла майже втричі. Сьогодні близько 900 тисяч абонентів користуються послугами мобільного зв'язку, які надає Kyivstar GSM. Основную задачу, которую мы ставим сегодня перед собой, это, конечно, охватить весь рынок Украины полностью. Это сделать 100% покрытие территории Украины, это предоставлять качественные услуги связи, естественно, это тарифная политика, которая основана на том же принципе посекундной тарификации, это дополнительный спектр услуг, которые предлагает наша компания. Столиця Буковинського краю, місто Чернівці, ще донедавна залишалася єдиним обласним центром, мешканці якого були позбавлені можливості користуватися послугами мобільного зв'язку від компанії Kyivstar GSM. 28 вересня у Чернівцях було свято, адже напередодні Дня міста усі чернівчани отримали чудовий подарунок. У рекордно стислі терміни у центрі Буковинського краю спеціалісти компанії Kyivstar GSM здали в експлуатацію повний комплекс технічної підтримки мобільного зв'язку. З нагоди офіційного підключення Чернівців до стільникової мережі компанії Kyivstar GSM біля щойно збудованого новісінького інформаційно-сервісного центру «Просто неба» відбувся святковий мітинг, на якому виступали батьки міста і області, місцеві зв'язківці і представники самої компанії Kyivstar GSM. Голова Чернівецької облдержадміністрації Теофіл Бауер висловив тверде переконання, що місто набуло ще однієї ознаки європейського рівня життя і що впровадження у регіоні послуг мобільного зв'язку від компанії Kyivstar GSM піде на користь усім мешканцям Буковини. А чернівецький міський голова Микола Федорук акцентував увагу на активності та оперативності спеціалістів із компанії Kyivstar GSM, які у рекордно стислий термін зробили все від них залежне, аби напередодні Дня міста чернівці отримали цей чудовий подарунок. Зі свого боку, представники компанії Kyivstar GSM, а це були директор львівської філії Віктор Чехранов і керівник новоутвореного чернівецького відділення Олександр Летучий, висловили сподівання про те, що вже сьогодні чернівчани, а у найближчому майбутньому і більшість мешканців усієї Буковини, зуміють достойно оцінити переваги послуг, які надаватиме новий для цього регіону національний оператор мобільного зв'язку. Одразу ж після завершення святкового зібрання, яке ознаменувалось традиційним перерізанням стрічки, всі рушили до інформаційно-сервісного центру. Тут були і перші у Чернівцях абоненти компанії Kyivstar GSM. А дзвінок для історії зробили керівники області, зателефонувавши до головного київського офісу компанії. Того ж таки 28 вересня у конференц-залі чернівецького готелю «Черемош» було проведено презентаційну прес-конференцію для представників місцевих мас-медіа і потенційних клієнтів. Пан Чехранов ознайомив усіх присутніх із останніми результатами роботи львівської філії, відзначивши, що їй підпорядковуються 8 західних областей України, у тому числі і Буковина. За площею – це третина території держави, на якій мешкає понад 25% населення України. Ми сподіваємося, що в Чернівецькій області нам буде сопутствовать успіх, і ми будемо прекрасно розуміти друг друга, способствовать, щоб від цього спілкування ми отримали взаємне удовольствие. Директор львівської філії підкреслив, що з початку року кількість абонентів Kyivstar GSM зросла вчетверо – від 20 тисяч до майже 80 тисяч.
Щотижня клієнтами компанії у львівській філії стають 500, а іноді й 1000 осіб. Весь колектив компанії «Київстар GSM», яка зараз є в Черновцях, всі наші спеціалісти, всі наші експерти, інженери зроблять все для того, щоб і в дальнейшем компанія «Київстар GSM» достойно представлялась в Черновицькій області і дійсно підтверджувала всі свої лідируючі позиції. Усі учасники прес-конференції відзначали, що такий успішний результат отримано не без підтримки обласної дирекції «Укртелекому». Ні «Укртелеком», ні ті компанії, які вже працюють на терені Буковини, не переживають в тому, що один одному в чомусь будуть мішати. Ні. Я завжди оптиміст, дивлюся трошки в перспективу, і ми сьогодні спілкувалися. Чернівці – це те місто і область, яка сьогодні може не тільки надавати якісні послуги, а їх розширяти, розширяти, розширяти. На прес-конференції відзначали і той факт, що своєчасність приходу компанії «Київстар GSM» у Чернівці матиме значення і для економіки області. Входження «Київстар» в Буковину однозначно стане потужним поштовхом для активізації ділової діяльності. Тому що усі регіони, де приходив цей найсучасніший, найактивніший оператор мобільного зв'язку, відмічалися досить суттєвим, в деяких регіонах навіть різким зростанням ділової активності. Тобто покращувався інвестиційний клімат, створювалися нові робочі місця, люди мобільно і ефективніше вирішували свої проблеми, і це не могло, так мовити, не зробити свого важливого впливу на зростання добробуту населення. Учасники прес-конференції дали схвальну характеристику щоневідкритому Чернівецькому інформаційно-сервісному центру, зазначивши, що він є одним з кращих в Україні. Фахівці, які тут працюватимуть, матимуть змогу обслуговувати чернівецьких абонентів компанії «Київстар GSM» на найвищому рівні. Велику зацікавленість до компанії «Київстар GSM» виявили і місцеві бізнесмени. Вже зараз у Чернівцях відкрито 25 дилерських магазинів, завітавши до яких, мешканці міста зможуть не тільки обрати певну модель телефонного апарату і зробити вибір на користь того чи іншого пакету послуг, але й отримати різноманітні консультації. Наприкінці прес-конференції відбувся розіграш двох найбільш популярних стартових пакетів послуг «Ace» і «Base» від компанії «Київстар GSM». Входження Буковини до загальнодержавної мережі мобільного зв'язку компанії «Київстар GSM» щиро вітає і губернатор Чернівецької області. Це не тільки сьогодні додаткова вида послуг, це нові робочі місця, це додаткові поступлення до бюджету нашої області. Ну і безумовно, це створення нормальних умов для спілкування між людьми, особливо в комерційних структурах. І вже сьогодні дуже багато заявок є від різних структур, суб'єктів підприємницької діяльності на реєстрацію в якості ділерів компанії «Київстар GSM». Тому я переконаний, що перспектива цієї послуги, цього виду зв'язку для нашої області є абсолютною. У нас есть уверенность в завтрашнем дне, потому что мы абсолютно частный оператор, у нас нет государственной доли, у нас не стоит проблемы приватизации, у нас отличные отношения с акционерами, они нам помогают, пример тому увеличение уставного фонда. Поэтому мы с уверенностью смотрим в завтрашний день. Долучивши до своєї мережі Чернівці, компанія «Київстар GSM» відтепер має філії в усіх обласних центрах України, ставши по-справжньому національним оператором мобільного зв'язку. А у найближчих планах компанії – запровадження у нашій країні стандарту GPRS, який стане перехідним містком до стандарту мобільного зв'язку третього покоління. Зрозуміло, що і надалі компанія «Київстар GSM» продовжуватиме покривати стільником зв'язком міста України і здійснюватиме роботи з охоплення автошляхів національного і регіонального значення. 100% покриття території країни – справа важка і довготривала. Але компанія «Київстар GSM» показує всіма своїми діями, що цей грандіозний план таки стане реальністю.